Підприємці Охтирки, що входять до громадської організації «Діалог», ініціювали зустріч з міським головою, щоб обговорити проблему, чому влада не визнає активні бойові дії, які розпочались тут з першого дня війни. Наразі наказом Мінінтеграції номер 309 визначаються три варіанти – території активних бойових дій, можливих бойових дій і тих, які перебували в окупації. Нині Охтирка віднесена до території можливих бойових дій. Підприємець Олександр Дикий пояснює, чому з таким статусом він не згоден. Вибуховими хвилями, ракетами було пошкоджено майно, обладнання. Є певні правові наслідки, які викликають додаткові затрати по податкам, додаткові затрати по визначенню шкоди. Треба вносити коригування у попередні накази, що не було зроблено військовою адміністрацією. Навесні минулого року місто пережило численні артобстріли та авіанальоти. Останній був зафіксований 17 травня 2022 року. 5 ракет влучили в сектор між центральною частиною та мікрорайоном Дачний. Підприємці переконані, що щонайменше до цієї дати в Охтирці велись саме активні бойові дії, говорить Олександр Дикий. До кінця 2022-го підприємці не сплачували податків. А коли у грудні Мінінтеграції не внесло місто до зони активних бойових дій, підприємцям нарахували податки за весь 2022 рік. Міський голова Павло Кузьменко говорить, хоч і розуміє, що в разі надання міста статусу території, де велись активні бойові дії, міський бюджет втратить деяку суму від ненадходження податків, але готовий підтримати підприємців. Багато прорахунків не нами, а військовою адміністрацією було зроблено у 2022 році. І там, де ми мали вплив, ми вирішували питання саме для нашої громади. Один із тих наслідків, що громада не віднесена до зони бойових дій, податково нарахувала податки тим підприємствам, які не працювали або були зруйновані. В 2022 році Охтирська громада перебувала в переліку бойових дій, який визначався наказом Міністерства інтеграції 75, а вже при формуванні нового переліку взагалі не було включено в жодний підрозділ даного переліку. Тепер ми з ініціативи виконавчого комітету, міського голови і громадських організацій направляємо звернення, в тому числі з пропозицією визначити нас, як це було визначено в наказі Міністерства реінтеграції 75 до зони, до певного розділу цього переліку як активних бойових дій і з відповідними приведеними датами і залишення нас в зоні можливих бойових дій. За інформацією міського голови Павла Кузьменка, більше 100 об'єктів у місті, що належать підприємцям, під час обстрілів були зруйновані або пошкоджені. Суспільне направило запит до обласної військової адміністрації з питанням, чому Охтирку навесні 2022 року не визнано територією активних бойових дій і як це можна виправити. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.